Доброго дня, радий приєднатися до команди телеканалу «Апостроф» для того, щоб обговорити 307-й день протистояння російським загарбникам. Передусім, безумовно, треба почати з подій військової площини. Ну, перше, що, на мій погляд, є дуже важливим, це те, що, власне кажучи, удар український по військовому аеродрому в Енгельсі виявився дуже потужним превентивним ударом, який не тільки не очікували, а який і, як звітують фахівці, дуже суттєво вплинув на перебіг подій, зокрема на можливість проведення чергового ракетного або дронового обстрілу України. І фактично фахівці кажуть про те, що у такий спосіб, коли удар було здійснено заздалегідь, фактично було зірвано чергову терористичну операцію Російської Федерації. І це виявився удар на випередження. І результатами цього стало те, що літаки розсередили, хоча повітряні сили вказують, що нічого майже не змінилося в плані майбутнього, що ми мусимо очікувати черговий удар терористичний з використанням ракет або дронів в будь-який момент, але все рівно такі превентивні удари можуть мати величезний резонанс і величезний сенс. Ну, зокрема, народний депутат і секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко, який є також воїном і безпосередньо бере участь у військових у бойових діях, він закликав до таких превентивних ударів і у подальшому, і до масованих ударів по російських аеродромах, що якраз може зберегти і врятувати, в принципі, українську інфраструктуру і багато життів цивільного населення і багато різноманітних споруд, власне, цивільних. Ну, а щодо, власне, ударів під Новий рік, то цілком ймовірно їх очікувати, бо це фактично відповідає і почерку, власне кажучи, кадебіському російського Путіна, і це зараз відповідає повністю стратегії Росії, яку Путін перетворив вже на безвільне таке бандитське угруповання, яке діє, здійснює мародерство, здійснює катування, гвалтування і інші військові злочини. До речі, дуже важливий, на мій погляд, подарунок до Нового року зробила нам політик німецького Бундестагу, зокрема, голова комітету з питань оборони Марі Агнес Штрак-Циммерман в інтерв'ю РНД заявила наступне, що Путін є військовий злочинець, терорист і масовий вбивця. І вона не тільки визнала, що протягом десятиліть наступних не буде нормальних відносин з Росією, а й визнала необхідність зміни політичного ладу в Росії. Це небувала така історія, це фактично надзвичайна новина і революційна заява, тому що досі політики отримувалися від таких заяв по відношенню до безпосередньо Путіна. Єдине, що було в грудні і так само є свідченням зміни менталітету в Європі, це те, що Велика Сімка закликала вперше за цей рік, саме в грудні місяці, закликала притягнути Путіна до відповідальності. Але там не було визначень, що Путін є злочинець і що Путін мусить предстати перед судом. Але от зараз ситуація кожного дня змінюється і можна сказати, що це дуже важливий елемент такої
соціальної панорами в Європі і у світі. Повертаючись до військових подій, мушу сказати про те, що сьогодні стало відомо, що 4 українські розвідники загинули на території Росії в Брянській області. І це, з одного боку, звісно, викликає біль у кожного українця, а з іншого боку, це є прямим свідченням того, що Україні вдалося перекинути війну на територію Росії. І вона так і далі буде перекидуватися все більше і більше на територію Росії. А Путін і Лукашенко отримають те, що заподіяли, і, власне кажучи, війна перейде на їх територію. Чому я згадав тут Білорусь? Тому що буквально вчора ми говорили про те, що виведено з ладу російський літак МіГ-31К на одному з білоруських аеродромів. І це так само свідчення, що і Білорусь не уникне того, що на її території будуть спалахувати пожежі і будуть відбуватися надзвичайні ситуації, власне, через те, що Путін, через те, що Лукашенко є повністю підконтрольним слугою, васалом Путіна, який, напевно, вже збожеволів. Між іншим, стало відомо, що 24 грудня було здійснено удар потужний по Луганській області біля Половинкіного. І там в казармі зосереджувалися кадирівці. Цікаво, що такий удар був такий потужний і точний, що близько 150 поранених та вбитих налічили, нарахували фахівці. І це, безумовно, нарахували завдяки тому, щоб бачили, скільки вивозили і скільки зараз потрапляє в лікарні в різні. І це, серед іншого, є ще одним свідченням того, що на окупованих територіях дуже активно працює підпілля і дуже потужні речі, потужну інформацію надають і роблять свою справу у плані того, щоб нищити окупантів і вимушувати їх залишати свої позиції, ну або відправлятися вже в Росію як вантаж 200. А між іншим, дуже цікава так само історія зараз відбувається з персонажем історичним на прізвисько Дмитро Медведєв. А саме він довго приміряв на себе мантію і маску такого клоуна Жириновського, але абсолютно провалив цю гру і виявився безталанним актером. Через те, що сьогодні, ну, практично він насмішив увесь світ, і навіть Ілон Маск відреагував і написав, що більш абсурдного прогнозу ще ніколи не чув за все своє життя. Зокрема, Медведєв, який намагається започаткувати театр абсурда при Кремлі, сьогодні зазначив, оприлюднив прогноз, що розпадеться ЄС, буде створений в Німеччині Четвертий Рейх та інші. Я вже не хочу перераховувати речі, які, ну, просто свідчать, що Медведєв абсолютно людина неадекватна, так само, як і його шеф. До речі, відбулося це одразу після того, як Путін призначив Медведєва своїм заступником у військово-промисловій комісії. От військово-промислова комісія – це вже насправді не жарт. Це структура, яка слідкує за тим, як діють виробництва зброї в Росії і які можливості щодо відбудови, щодо створення ракет, безпілотників та іншої техніки, яку Росія готує до наступного нападу. Ну, а між іншим, у світі зараз відбувається таке змагання різноманітних, я б сказав би, структур аналітичних, які намагаються
робити різноманітні прогнози щодо 23-го року і щодо перспектив цієї війни. Ну, напевно, треба почати з того, що представник Центру стратегії безпеки в Atlantic Council сьогодні надав такий прогноз, що війна триватиме не тільки 23-й рік, а триватиме і 24-й, а можливо і 25-й рік. Тобто фахівці цього центру передбачають, що вибори в Сполучених Штатах та в Росії не будуть заважати перебігу суто воєнних подій. Ну, про Росію там зрозуміло, там може бути введений надзвичайний стан і все може бути в такому вигляді. От щодо Сполучених Штатів, тут ситуація більш цікавіша. Мені здається, що Байден вкрай зацікавлений до початку виборів завершити цю безглузду війну криваву, яку розпочав Путін зі своїми поплічниками. І, власне кажучи, зробити це можна було б, якщо б надати Україні танки, безпілотники, оперативно-тактичні ракети та літаки. От усе це, якщо б було передано, то насправді з'явилися б реальні можливості для завершення цієї війни у 2023 році. І ще один аналіз надав Wall Street Journal, який дуже цікаво перерахував фактори, визначив 6 головних факторів впливу на ситуацію з російсько-українською війною. І ось в якому порядку він їх розставив: погода, стійкість Бахмуту, можливості наступу військово-збройних сил України. Далі ймовірність наступу Росії та ймовірність потужної оборони Росії, а також події за межами України. Так от, хочеться сказати, що насправді видання чомусь центр тяжіння зробило на українських діях. Тоді, як якщо відверто говорити, то центр тяжіння має бути, власне кажучи, за межами України. Тобто зараз саме залежність України від західної зброї ну, фактично створює панораму бойових дій і створює ситуацію, коли буде зрозуміло, чи вдається Україні, власне, йти далі до перемоги, до повної деокупації і до перемоги. Звісно, зрозуміло, що війна України проти Росії суттєво відрізняється від війни Радянського Союзу проти гітлерівської Німеччини, тому що там було визначено союзниками антигітлерівська коаліція і визначено, зокрема, Черчиллем, що війна завершиться тоді, коли гітлерівська Німеччина перестане існувати як військова потужність. Тоді, як тут, і багато західних аналітиків виявляють, що практично неможливо зробити так, щоб російська військова машина взагалі припинила існувати. На це потрібно дуже багато років і ретельна робота багатьох країн світу, до чого переважна більшість з них поки що не готові. Але за великим рахунком, якщо казати про можливості України, то треба було б фактори зовсім по-іншому вибудувати і в першу чергу казати про можливість консолідованого заходу, визнати те, що визнала німецька парламентарка, тобто те, що потрібно змінювати політичний лад в Росії і відповідно до цього надавати Україні зброю. До речі, по відношенню до Німеччини вона зауважила, що Німеччина має зробити певний план, і цей план має таки включати передачу України кількох сотень танків «Леопард». І тому от прозріння Німеччини, можливо, перед Новим роком,
було б дуже цікавою подією і уроком для інших країн, зокрема, в тому числі і для Франції, Італії, а також деяких інших країн, які мають величезний сумнів. Ну, зокрема, міністерка оборони Австрії сьогодні так само визнала, що не знає, чи будуть колись в цій війні переможці і що хто зможе перемогти в цій війні. Тобто такі європейські сумніви, вони безумовно породжують таку суперечливі ситуації і створюють умови, коли деякі інші країни починають ну, свою власну гру, так як, наприклад, Угорщина, прем'єр-міністр якої Орбан сьогодні заявив, що якщо що війна може дуже швидко закінчитися, якщо Сполучені Штати припинять надавати зброю Україні. Тобто ми бачимо, що наприкінці 22-го року багато різноманітних речей не знаходять консолідації на Заході, але все рівно ситуація виглядає так, що Україна здійснила перелом і починає свою справедливу перемогу. От з вірою Збройні Сили України я хочу завершити ці підсумки 307-го дня спротиву. Побачимося.